21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи на честь Революції Гідності, яка розпочалась саме цього дня в 2013 році. Символічно, що ця подія співпадає з християнським святом – собором архістратига Михаїла. Тож, через 5 років після подій на Майдані, саме 21 листопада на міському кладовищі Яцево у Чернігові відкрили новозбудовану каплицю архістратига Михаїла на честь воїнів, полеглих за Україну, та пам'ятний знак, до якого поклали квіти. За час війни на Донбасі загинув 181 житель області, з них 44 – мешканці Чернігова. Міський голова Владислав Атрошенко, вшановуючи пам'ять загиблих, відмітив, що хоча смерть близької людини – це страшно і гірко, однак потрібно продовжувати жити, творити все для розбудови нашої країни. Так як зараз вітальні слова в армії прийняті за пропозицією президента України, слава Україні, героям слава, то нам, живим, треба ці слова наповнювати змістом і робити все для того, щоб дійсно ми розбудовували славу нашій незалежній країні. Освячення каплички провів архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. Будували капличку через зміну підрядників не просто і довго – 3 роки. Гроші виділили з міського бюджету. Її вартість склала 1 мільйон 600 тисяч гривень.